Мав приємність зустрітися з 22 директорами київських шкіл, яких обрали на конкурсі. Тобто не призначили зверху, а цих людей обрали на відкритому, прозорому конкурсі. Це неймовірно талановиті директори, в яких світяться очі, в яких є інша візія побудови системи середньої освіти, які дуже переживають за свою справу, і які хочуть, щоб система середньої освіти в країні стала основою для інтелектуальної, розвиненої і сильної української нації. І от коли я приїхав в школу, ну, прийшли, звичайно, по школі, подивилися, які класи, перше, що мені кинулось в очі, вікна в школі 50-річної давнини. Вони так і не поміняні. Спортивний клас і спортивний зал, м'яко кажучи, бажає кращого. Інвентар і облаштування школи, ну, далекі від високих стандартів. І цей директор школи, якого щойно обрали на конкурсі, він буквально 2 місяці працює директором школи, він хоче, знає і може, як змінити школу і як дати цим дітям найкраще навчання, яке тільки можливо. І так само і вчителі. Але цим людям треба допомогти. Допомогти, в першу чергу, з боку місцевої влади. Ну, дорогі друзі, ну, на місцевих бюджетах накопичені у кого десятки мільйонів, а у кого і сотні мільйонів коштів. В цей день вчителя я звертаюсь до місцевих органів влади. Будь ласка, візьміть ті гроші, які ви отримали, як додаткові доходи від децентралізації, як додаткові доходи у вигляді 40% надходжень. І потратьте ці гроші на наших дітей. Панове мери, панове глави районних адміністрацій і обласних адміністрацій, пройдіться по школам і підготуйте школи до зими. Почніть з малого. Там, де треба поміняти вікна, і там, де у вас є ресурс, зробіть це. Там, де можна почати відремонтувати декілька класів, не за гроші батьків, а за гроші місцевого бюджету, які є. Зробіть це. Тому що ви вкладаєте в найдорожче і в найцінніше. В знання, науку і знання і науку для наших дітей.